бачите, ми намалювали країни, не ділі мої, з Кримом. Даєш привіт. Бідний, господи, вона. Між ними мені не добра не кажу. Я потім напишу, хто я. Думки, аккуратно, щоб духу не склалася ситуація не дуже добра. Ми бачимо, що 16-го числа, не дивлячись на те, що уся Україна протестувала, на те, що протестувала Європа, не дивлячись на те, що весь майже світ висказав свою негативну оцінку референдуму, який відбувся в Криму, Росія провела сценарій по силовому приєднанню українських земель до своєї території. Не може бути щасливим народ в тоталітарній державі. Сьогодні в Криму починаються процеси, коли інакомислячі починають витискати з території півострова. Коли людей, які жили там все своє життя, починають виганяти. Сім'ї військовослужбовців України починають виселяти з квартир і відправляти їх на так звану велику землю, на велику нашу Україну. Тільки зброєю, тільки збройною агресією їх тепер примушують до російського громадянства, чого вони, власне, зараз і не хочуть. Росіяни в'язалися в дуже серйозну політичну гру. Вони фактично хочуть перекроїти всю мапу Європи, яка склалася після Другої світової війни. Недаремно у 1939 році казали, що Другу світову війну, і зараз, до речі, так кажуть, розв'язав Радянський Союз і фашистська Німеччина. Вони діяли як два агресори. Вони йшли в одній упряжці. Сьогодні Путін використовує ту ж саму риторику гітлерівську. Він радіє з приєднання Криму, так як Гітлер радів у Рейхстазі з аншлюсу Австрії. Сьогодні він заявляє про проблеми російськомовних не тільки в Україні на Донбасі, але й у Придністров'ї, в Естонії і в інших прибалтійських країнах. Давайте згадаємо про те, з чого почав свій шлях Гітлер? З того, що він начебто захищав права німців у Австрії, потім у Судетах, в Чехословаччині, а потім він надумав підкорити всю Європу і весь світ. Сьогодні треба провадити навчання по цивільному захисту населення від ракетних обстрілів, від бомбардувань, тому що ніхто не вірив про збройний конфлікт в Криму, а він стався. Треба бути готовим до всього. Навіть якщо нам не доведеться ніде ховатися, то ми маємо знати, як себе убезпечити. Сьогодні ми маємо вимагати від влади, щоб вона проанонсувала, де у нас в місті є бомбосховища, щоб розробили маршрути евакуації населення, про те, щоб визнали і притягнули до відповідальності тих, хто утримував захисні споруди у незадовільному стані. Шановні білоцерківці, я вам розкажу про сесію, яка відбулася в четвер, 20 березня. Як ви вже знаєте, що виносились дуже важливі питання. Питання ті, які відносяться до Білої Церкви. Саме це, ви знаєте, концесія білоцерківської тепломережі. Це передача зеленого хазяйства Ішево в приватні руки. І ще виносили питання по зменшенню заступників міського голови. На сьогоднішній день міського голови 5 заступників. Ви самі розумієте, яка ситуація сьогодні і в країні, і в місті. Кошти не хватає. І це велика розкош мати 5 заступників. Тому цю пропозицію не підтримали. Приостановити передачу концесію тепломережу не підтримали депутати більшості. Ви знаєте, що перед передачею водоканалу в концесію, а воно вже в концесії, ми знаємо, що нам чому передавали концесію? Тому що наші можновладці постійно казали, що воно збиткове, що немає коштів. А потім, коли передали в концесію, прийнято було рішення міської ради, вони на 7 мільйонів закупили оборудовання. Те оборудовання, яке до цього було в оренді. Так я запитую, як таке могло бути, що ви говорили, що у вас коштів немає, а коли вже передали в концесію, у вас на рахунках 7 мільйонів гривень знайшлося. І скажіть, будь ласка, хто вам дав право, з ким ви порадились, використовувати ці, вкладувати ці кошти підприємства, яке вже де-факто було в концесії? Ну і разі це не корупція, це сама настояща корупція. Це,
скажімо, збагачення за рахунок громади, використання наших бюджетних коштів на приватні підприємства. Так що случилось? Нічого не змінилось на сьогоднішній день. І повірте мені, що воно не зміниться, якщо ми будемо байдужими. Ви спілкуєтесь зі своїми знайомими, спілкуйтесь. Приходьте 17 квітня на 10-ту, пів 10-ту сюди до міської ради. Давайте вискажемо свою думку, давайте підтримаємо тих депутатів, які хочуть щось зробити. Підтримка повинна бути. Громадський діяч Леонід Ковальчук. Я є координатором Майдан Васильківщина по Васильківському району. Не меншою загрозою є ті колаборанти, які сидять на місцях. Ті, які вдають себе сьогодні патріотів, але в свій час не так давно вірою і правдою служили злочинному режиму. Найбільше обурення, і у нас вже відбулись протестні акції, і було анонсовано навіть перекриття траси Київ-Одеса, це призначення на посаду очільника обласної міліції головного управління МВС в Київській області, такого собі пана Гринцевича. Аваков включив вже задню, всі очільники, виконуючи обов'язки від позавчорашнього дня. Але я приїхав звернутися до вас з тим, щоб і ви висловилися проти отаких підвищень вчорашніх карателів. Якщо призначають Гринцевича, як на сайті ОРД Речинський написав, завтра призначать і Захарченка, і таких, як Захарченко. Я пропоную зараз прийняти резолюцію, а далі ми створимо по контуру карту нашої єдиної неділимої України. Резолюція мітингу 22 березня 2014 року. Учасники мітингу вимагають, перше, від Верховної Ради України негайно прийняти закон про люстрацію, від Кабінету міністрів України негайно сформувати відповідно закону про люстрацію структури, люстраційні комітети і розпочати їхню роботу. Друге, від місцевого самоврядування діяти прозоро і відкрито в інтересах територіальної громади і держави Україна. Третє, провести в мікрорайонах міста тренування по захисту цивільного населення під час можливого збройного конфлікту. Ідентифікувати усі захисні споруди міста, розробити і показати мешканцям Білої Церкви шляхи евакуації. Четверте. Щоденно звітувати перед громадою міста про виконану роботу не тільки на сайті міської ради, а й в щоденних випусках новин на місцевих телеканалах та вивішувати на інформаційному стенді в найбільш людних місцях Білої Церкви. Висвітлювати засідання міської ради і виконавчого комітету в онлайн-режимі. Щосуботи о 14:00 звітувати перед жителями Білої Церкви на Майдані біля міськради. П'яте. Міській владі посилити патріотичну виховну роботу серед молоді та якомога широко популяризувати службу в Збройних силах України. Продовжити надавати усю необхідну допомогу для підтримання боєздатності армії. Шосте. Створити координаційний центр для допомоги громадянам України, які проживають в Автономній Республіці Крим, і підготуватися до прийому біженців з півострова. Сьоме. Органам Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, прокуратури здійснити ретельний нагляд за дотриманням законності дій органів місцевого самоврядування і державної влади, не потурати антиукраїнській діяльності. Восьме. Відставка очільника міліції Київської області. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримали? Одноголосно. А зараз дівчата роздадуть сині і жовті полотнища і вишикують вас в контурі нашої України. Гарантка, Дніпропетровська, Запорізька область. Не мене!